Добрий вечір. Після невеликої перерви в ефірі Суспільного знову тема дня. Ми з перекладачкою на жестову мову Ольгою Рибак вітаємо глядачів та тих, хто буде слухати радіоверсію теми дня. Уряд планує переглянути фінансування громадських організацій у 2020 році. Як це може вплинути на роботу непромислової сфери підприємств Українського товариства сліпих? Про це будемо говорити згодом. А наша колега Світлана Поробок побувала на одному з таких підприємств у Хмельницькому. Подробиці далі у сюжеті. У спеціалізованій бібліотеці Хмельницького ТОСу 80 читачів. Література сюди надходить із київського будинку звукозапису і друку. Раніше це були аудіозаписи на касетах та бобінах, пізніше на дисках. Тепер озвучені літературні твори бібліотекарка Валентина Голуб записує своїм читачам на сучасні носії інформації. Зараз ми вже маємо можливість записувати людям на електронні носії, на флешки, і так люди вдома вже слухають. Для людей, які вміють читати шрифтом Брайля, тут є книги і газети. «Промінь» – це газета шрифтом Брайля, люди читають. Бібліотекарка Валентина Голуб має вищу освіту за спеціальністю фізична реабілітація. 36-річна мати трьох дітей каже, це перше її постійне місце роботи, відколи закінчила університет. Жінка з вищою освітою не могла знайти роботу, бо має поганий зір. Поганий, дуже поганий. На жаль, своїм зором я ніде не маю можливості влаштуватися на роботу. Людям зі слабким зором та незрячим знайти роботу неможливо. Роботодавці вакансій для таких працівників не пропонують, каже виконуюча обов'язки директора підприємства УТОС Надія Зарицька. Це все люди, які не можуть піти ні на яку іншу роботу і ні в якому іншому місці. Вони не знайдуть того соціального захисту, як на нашому підприємстві. Валентина Голуб працює в бібліотеці 13 років на чверть ставки. У мене четвертина від ставки, це виходить десь 1000 гривень за місяць, 1100. Я працюю декілька годин в тиждень, це 4 дні, тільки по 3 години. Утосівців, які працюють на виробничій сфері, у Хмельницькому 10. Всі вони, каже виконуючи обов'язки директора підприємства УТОС Надія Зарицька, працюють на третину чи чверть ставок та отримують за це не платню, а матеріальне заохочення з Фонду соціального захисту інвалідів. Його за минулий рік всі 10 працівників невиробничої сфери підприємства отримали, каже Надія Зарицька. Повністю погашена заборгованість непромислової сфери, весь рік закритий. Дам 35 тисяч на 10 працівників до кінця року отримали всі свою зарплату. Отримала платню за свою роботу і бібліотекарка УТОС Валентина Голуб. Надія Зарицька розповідає, в поточному році це щомісячне матеріальне заохочення в Україні планують скасувати. Все заохочення хочуть прибрати з фінансування з державного бюджету. Кабінет міністрів вносить кожного разу якісь поправки в постанови з приводу розподілення коштів, з приводу того, на яких умовах і як буде підтримуватися діяльність всеукраїнських громадських організацій. Директор Хмельницького обласного відділення Фонду соцзахисту інвалідів Василь Карапазюк розповідає, допоки про скасування виплат матеріального заохочення для працівників невиробничої сфери УТОС в області нічого не відомо. Ми отримали кошториси по напрямкам фінансування, але інформації по фінансуванню невиробничої сфери в мене немає. При тому, що я був буквально десь 2 неділі назад на нараді в міністерстві, про це мови не йшло. Про те, які питання доводиться вирішувати для того, аби забезпечити слабозорих та незрячих хмельничан можливістю заробляти на життя, та як працює Хмельницьке учбово-виробниче підприємство Українського товариства сліпих, будемо говорити з Надією Зарицькою, виконувачкою обов'язків директора підприємства об'єднання громадян Хмельницьке учбово-виробниче підприємство УТОС. Вітаю вас, пане Надії, та з Оленою Серветник, працівницею цього підприємства. Вітаю вас, пані Олено. Доброго вечора. Якщо ви маєте запитання до спікерів, можете телефонувати за номером 096-688-5068. Ми працюємо наживо. Тема дня також транслюється в мережі Facebook на офіційній сторінці UA Поділля.
Отже, пані Надія, фонд соціального захисту інвалідів – єдине джерело надходження коштів на оплату праці непромислової сфери? Так, на сьогодні непромислова сфера фінансується повністю з фонду соціального захисту інвалідів. Тому що раніше, коли підприємство працювало і мало дохідну частину, то можливо було доплачувати, наймати інших ще спеціалістів. В нас, до прикладу, кілька років назад ще працював медпункт. У нас була можливість пройти медичне обстеження окулістом, отримати послуги фельдшера, масажиста. Цього, на жаль, вже немає. Тому що кожного разу скорочується і скорочується саме фінансування цієї сфери. Якщо, так говорячи, раніше було можливість матеріального заохочення отримувати по мінімальній зарплаті на кожного співпрацівника, на кожній ділянці, то вже багато років ці виплати зменшилися. Робота залишилася та ж сама, але з вимушених причин довелося вносити накази керівництву, скорочувати робочий день, скорочувати години до тієї частини, яку можна було оплатити працю. І, як ви сьогодні бачите, в нас працюють не заробітчани, а ентузіасти своєї справи, ті, куди вже більше не підуть, і ті, де можуть щось зробити саме в цій сфері. Ну, раніше, ви сказали, були заходи, які дозволяли обходитися тими коштами, які ви, власне, отримували від фонду. А якщо станеться так, що цих грошей взагалі не буде, цих коштів не виділять у 2020 році, що буде? Якщо їх взагалі не виділять, то, до прикладу, в нас є гуртожиток, і гуртожитку треба буде підняти плату за найм житла настільки, щоб це був госпрозрахунковий рахунок, і людям, які мають першу, другу групу позору, доведеться за найм платити в районі 20 гривень за квадратний метр для того, щоб оплатити прибиральника, двірника, сантехніка, електрика. Ті вони теж працюють. Да, щоб оплатити ті послуги, щоб утримувати саме цю ділянку, потрібно буде десь знаходити кошти. І це буде, можливо, таким чином. А вже, що стосується бібліотеки, потрібно буде вишуковувати саме кошти з прибутку підприємства. На сьогодні на підприємстві дуже скрутна ситуація. Ну, ми про це поговоримо ще. Про те, що на підприємстві відбувається, от така ситуація, що людям доведеться більше платити за комунальні послуги, за ті послуги, які вони отримують. Скільки людей проживає у гуртожитку? У гуртожитку проживає 45 сімей. І в гуртожитку якби багато людей, які живуть на мінімальні доходи, і їм це підняття, ну, якби не по силі буде. Ми просто не будемо мати спроможності утримувати цей гуртожиток. Буде знов чергова критична ситуація. Пані Олено, як вам працюється? Ви на виробництві працюєте, так? Так, я працюю на виробництві, в цеху. Ми виготовляли папки, швидкошивачі. У нас дуже багато свого часу було процесів різних. Ми і конверти нам, і різні нам банки клеїли, і на муку ми клеїли пакети, і листя лаврове фасували. Різну роботу ми виконували. Ми не боїмося роботи ніякої взагалі. Та робота, яка робиться руками, наші люди дуже трудящі люди, і вони готові приступити до будь-якої роботи. А заробітну плату ви отримуєте вчасно? Ну, зараз, на даний момент, у нас йде заборгованість по заробітній платі. Ну, і про це ще поговоримо. Пані Надія, виготовлення канцелярських оцих от товарів, папок і скоришувачів, це виробництво і за радянських часів було так, що на це було державне замовлення. А хто зараз замовляє вашу продукцію?
От в цьому велика проблема. Якби в нас був збут нашої продукції, в нас не було би проблеми зараз по виплаті заробітної плати. Справа в тому, що на складі у нас є продукція, але в собівартість цієї продукції вища за за ту ціну, яка в роздрібній торгівлі от є в... На сьогодні в державі дуже багато змінюється різних законів у різних напрямках. І сьогодні багато структур закупають канцтовари по тендерах. І вони вивчають ціни і вибирають найменшу ціну. І під ці ціни потрапляють виробники, які працюють на опт. Це або механізовані лінії, або лінії, де працюють досить зрячі люди, які можуть виготовляти багато такої продукції. Швидше працюють. І наша продукція випадає з цієї ланки, тому що наша продукція в собівартості дорожча. Саме і в нас дуже важко зараз реалізувати виготовлену продукцію. Якби ми реалізували виготовлену продукцію, ми могли би погасити заборгованість. А тут як замкнуте коло. Продукція залишається на складі, бо її важко реалізувати через собівартість. Знизити собівартість ми не можемо, бо не буде чим погасити заробітну плату. Невчасно виплачена заробітна плата притягує до себе індексацію невиплаченої заробітної плати, тобто вона зростає. І оцей ком коштів, які зростають в мінусі, дуже важко зупинити. Ми зараз підключили всі можливі і способи для того, щоб це вирішити. Ну, ця проблема не сьогоднішня, ви це вже це сказали. І влітку так. На підприємстві склалася така досить напружена ситуація, яка змусила працівників датися до протесту. Давайте згадаємо, що тоді відбувалося і чого домагалися люди. Двадцять працівників підприємства, де працюють незрячі та люди зі слабким зором, ніч провели, сидячи на стільцях у коридорі підприємства. Їм скоротили робочий тиждень з 5 до 3 днів. Працівниці Олена Серветник та Олена Белінська кажуть, директор про зменшення робочого тижня їх не попередив. В понеділок ми вийшли на роботу, нас ознайомили з наказом, що ми повинні, в зв'язку з кризою на підприємстві, ми повинні працювати лише 3 дні в тиждень, ми скорочені. Говорить директор, що він нас предупреждав, що, що буде трьохдневка. До останнього дня, до понеділка, ми цього не знали. 20 людей виготовляють на підприємстві картонні швидкошивачі і теки та отримують платню в залежності від кількості виробленої продукції. Майстер цеху Валентина Білик озвучує норми виробітку. 500 штук, ну є люди, що можуть зробити чуть більше. Ну, в нас в середньому встановили вони норму, що 500 швидкошивача і 200 папок. За 3 робочі дні працівники зароблять менше майже в половину, каже Олена Серветник. Раніше, що ми могли заробити за тиждень 400 гривень, зараз за ці 3 дні ми можемо заробити всього-навсього 240 гривень. Знайти у Хмельницькому іншу роботу незрячій людині, каже Олена Белінська, неможливо. Ми незрячі люди зовсім, ми як можемо знайти? На підприємстві є заборгованість із зарплати перед працівниками за 1,5 місяці. Страйкарі вимагають виплати боргів, повернення повного робочого тижня та звільнення директора. Ми хочемо, щоб він нам звернув зарплату і пішов він. Директор Сергій Кириченко каже, очолив підприємство восени минулого року і воно було з боргами. Уже збиток на цьому підприємстві сягав 651 тисячу. 200 тисяч нашим тепломережам західним. Це 126 тисяч міськводоканалу, це контрагентам, з якими ми працювали, і перед якими у нас виникли грошові зобов'язання. От, 300 тисяч приблизно. Директор каже, виробництво картонної продукції збиткове. Технічних засобів, які відповідали б сьогоднішнім вимогам, в нашому розкроєчному картонарному цеху немає. Тому ми працюємо на старій техніці, яка ламається. У нас енергозатратність значно висока. Працівники кажуть, не покинуть цього коридору, доки директор не виконає їхні вимоги. Пані Надія, колишній директор, власне, підтвердив те, що ви сказали, і підтвердив те, чому неконкурентно здатна ця продукція ваша. Керівництво підприємства змінилося, так? Так.
За по невиробничій сфері ви борги закрили. Які зміни ще відбулися? Вдалося щось вирішити? Вирішити це якби навіть дуже таке голосне слово. Ми працюємо, ми дуже зараз працюємо наполегливо над вирішенням цих питань, але це всі питання, вони не так швидко вирішуються, тому що кругом люди і у всіх людей зараз складно. Я приступила до обов'язків в кінці листопада, 26 листопада. В мене, по суті, був тільки один місяць повноцінної роботи. За цей місяць всі кошти, які ми отримали від реалізації продукції і від оренди, ми направили їх на погашення заборгованості працівникам саме цеху. По невиробничій це оформили те, щоб люди отримали заробітну плату. І ми ведемо переговори з містом про те, щоб вони нам максимально змогли допомогти в подальшій реалізації продукції, в подальших планах на роботу. У нас є багато планів. Але так як вся країна святкувала Новий рік і всі пішли на канікули, то от рік почався, і рік почався доволі теж важко, тому що навіть ті орендарі, які в нас перевірені, які роками, вони до 10 числа взагалі старались обов'язково заплатити за оренду, що в нас вже були кошти, і ми могла би якісь виплати знову проводити. То в цьому році ще не всі орендарі заплатили, але обіцяють, що вони заплатять тільки. Підуть проплати, ми знову будемо виплачувати заборгованість. Єдине, що грає проти нас, це час і нові нарахування. Виходить, що місяць пройшов, ми трохи погасили, але за цей місяць теж були нарахування. І ніби ми не так багато погасили. Якщо там було 250, ми погасили тих в сумі 50, але ще 40 нарахувалося, і борг зменшився лише на маленьку-маленьку дольку. І ця маленька-маленька долька, ну, навіть не видно. А людям знов потрібні кошти, так. І ми знов шукаємо, як це зробити. Начальник управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький на сайті установи повідомляв, що працівники Хмельницького жвавовиробничого підприємства ото скаржилися на низьку зарплату, і підприємство підтвердив таки, що у переліку боржників. Він також, пан Воронецький, відмітив, що оскільки підприємство збиткове, я цитую, а продукція підприємства нерентабельна та неконкурентно спроможна, то для вирішення питання погашення заборгованості і заробітної плати необхідні дотації з державного, обласного та міського бюджетів. Такі дотації надходили? Допомагали вам місцева влада? Місцева влада нас підтримує, але фінансово поки дотацій ми ніяких не отримали. В нас є проєкт майбутньої співпраці. Міська влада планує у нас за символічну плату взяти в оренду велике приміщення, розмістити там реабілітаційний центр для нас і банк одягу для всіх. Вони обіцяють працевлаштувати в цих закладах людей з вадами зору на роботу. Тобто, якщо депутати міської ради підтримують цю ініціативу і це все запрацює, дай Боже, якнайшвидше, то в деяких питаннях ми зрушимося з місця. Але знову ж таки, початок року і цей переговорний процес затягується. А в нас кожен місяць невиплаченої зарплати – це індексація, це штрафи, ну, так, і відповідне все. Ви про це вже говорили, дійсно. Пані Олено, а наскільки важко людині з слабким зором чи незрячій знайти роботу, якщо раптом не на підприємстві, на цьому? Ну, людям з поганим зором, а про тотально незрячих взагалі тут мови якби не може бути. Якщо на іншому підприємстві роботу нам важко дуже знайти. Для нас наше підприємство рідне. Нам важко орієнтуватися з зрячими людьми. Нас буває, навіть родичі не зовсім не завжди розуміють, що ти не бачиш. Щось не так поставили, не так положили. Для нас це вже проблема. Я хотіла таку пропозицію якби подати, ну, для нашої влади на рівні держави. Даже, може, хай би місто було перше от, в обласному центрі підприємства УТОС.
і зробити учбово-виробничий комплекс, щоб був це комплекс для всіх інвалідів з різними вадами, для глухонімих, для колясочників. Тоді нам якби було навіть важко, незрячі люди роблять в основному ручну роботу. А за цими людьми ми могли б, нас обсяг більше роботи було б, і профілі були б різні, тому що там є залишок зору, а немає рук, да? Або є той самий залишок зору, а немає слуху. Вони шьють, ми упаковуємо за ними. Тобто скоро оперуватися. Да, можливо, так було б набагато легше, і люди ті були б зайняті, працювали. Але допомога фінансова потрібна. Пані Надія, ви у сюжеті говорили, що працюючи на підприємстві ОТОС, люди з інвалідністю мають соціальний захист. У чому він полягає? Соціальний захист полягає в тому, що люди приходять на підприємство не тільки заробляти, а й спілкуватися. І в нас працює, що ця непромислова сфера досить того, що в бібліотеку можуть піти, то в нас є клуб, де проводяться постійні заходи, де може самодіяльність себе реалізувати. Ну і той самий гуртожиток – це теж в місті, де би ми знайшли ще місце для проживання, і там вже ж багато наших проживає. І взагалі протягом, в нас ще на підприємстві є первинна організація, яка теж проводить заходи, і всі якби з підприємства приймають в них участь за бажанням. Тобто це не просто робота, це частина нашого життя, де приходять і можуть отримати допомогу, як консультацію, так оформлення документів, так інформацію. І в новому законі про соціальні послуги інформування населення – це теж послуга. А ми її робимо завжди для наших, тому що профільне інформування, ми даємо ту інформацію, яка їм потрібна в той час і в тому напрямку. Це люди, які розуміють тих, з ким вони працюють. Так. Пані Олено, а якщо б була можливість змінити асортимент продукції, чи готові ваші колеги взятися за цю роботу? Як швидко вони можуть освоїти цю роботу? Ну, ми би дуже не проти навіть змінити асортимент продукції, тому що папки ми клеїмо, наприклад, зовсім тотально незрячі люди клеять їх пальцями, не кісточками. Хто має залишок зору, вони клеять кісточками. Нам це дуже важко. І ми це розуміємо, що в нас і якість не така, ну, тут всім все це зрозуміло, як клеє незряча людина. Да? А якщо якась робота така, що ми можемо руками збирати, ну, тут як люди вже... Кожна людина є особистість, як вона навчиться, як це ловкість в руках треба мати. Кожна людина по-своєму її має. Але ми не боїмося ніякої роботи. Є бажання? У нас є велике дуже бажання працювати. Ми не просимо грошей, ми хочемо їх самі заробити. Пані Надія, що ви плануєте зробити в цьому році, що настав? В цьому році, що настав? Ми вже шукаємо нові профілі для виробництва. Я звертаюся до підприємців особисто, ходжу, шукаю роботу, де потрібна саме ручна праця. Я надіюся, що ми таки знайдемо. З попередніми, якби ми працювали фірмою «Імаго», вони теж кажуть, що якби можливо ще будуть поставляти нам продукцію. Сьогодні ми зайшли настільки в глибокий кут, що якщо ми раніше купляли картон, самі урізали, робили папки, то в нас на сьогодні немає на закупку продукції, навіть на закупку коштів, матеріалів. На закупку матеріалів, да. І зважаючи на це, що це збиткове виробництво, то нам варто, не варто в нього входити. Нам варто деякий час протриматися і знайти нові види для себе роботи. Ми хотіли би, так обговорюючи з трудовим колективом разом, що би вони хотіли робити, то екоупаковку різного вигляду, можливо, нам потрібно освоїти. Можливо, якісь вироби з прикрас, що робляться руками, пакування будь-якого товару. Є ж товар, який дрібний, але його потрібно запакувати, і, можливо, ми могли би робити саме цю і упаковку, і пакування. Просто потрібно знайти того виробника, якому потрібна ручна праця. Ну і інвестора, хто б і кошти дав, бо без коштів ніяк не вийде. Зрозуміло. Ну, я сподіваюся, що
ви вирішите хоча б якісь питання, і звертаючись до тих, хто може це зробити, що ви скажете? Знаєте, багато зараз є думок, дуже різних. Почався рік, всіх хочеться привітати з Новим роком, побажати всім, щоб ми жили в мирній країні, під мирним небом, всім здоров'я. І всім, хто може нам допомогти, хай хтось подумає, що би я зробив в тій чи іншій ситуації. От якби, не дай Бог, сталася така біда, от не бачить людина. Але ж людина руками робить ще багато чого. Ну і звернути увагу на це. Звернути увагу на це, зрозуміти того, хто не бачить. І якщо є якась робота, ми на будівельників 22 чекаємо. Чекаємо. Добре. Дякую вам за те, що прийшли до нас на програму. Дуже вам дякую за інформацію, яку ви надали. А вам, глядачі, гарного усім вечора і до зустрічі у наступній темі дня, яка буде вже завтра. До побачення.